15 лютого у Кременчуцькій міській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі імені Кисельова розпочався чемпіонат області з баскетболу серед юнаків 2008 року народження. Згідно заявок, у змаганнях беруть участь 8 команд з Кременчука, Полтави, Миргорода, Лубен та Горішніх Плавнів. Команди розподілені на дві підгрупи. Зараз тільки перша гра відбувається. Ще у нас сьогодні 6 ігор. Завтра плануємо зранку почати ігри за місця. Тобі ж за 5-6, 3-4, 1-2. Ну, я сподіваюся, що наша команда вийде до фіналу, тому що рівень у нас трохи сильніший. Ну, я думаю, що і нашими суперниками, як завжди, буде Полтава. Тож і не дивно, що кременчужани налаштовані на запеклу боротьбу з самого початку, аби врешті-решт перемогти у фіналі. Кременчук зіграв одну ігру з Горішнім Плавнів. Дуже цікава ігра, ми завжди з ними граємо, з ними цікаво грати. Були моменти, які були важкі. Бажаємо нашій команді перемоги, про яку обов'язково вам розкажемо. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.